Люди проти поліції. У Дніпрі розгорівся скандал. Патрульні із екіпажу, що приїхав на виклик про шум на дитячому майданчику, полаялися із місцевими мешканцями. Дійшло до сльозогінного газу і штовханини. Чи перевищили правоохоронці свої повноваження, тепер будуть вирішувати за допомогою внутрішнього розслідування. Галас на дитячому майданчику у дворі. Діти грають так шумно, що хтось із сусідів набирає 102. Ми грали з моїми друзями в ліс. Це коли просто бігаєш за друг другом, коли спіймав, то другий ловить інших людей. Патрульні підійшли до дітей з зауваженням. А компанія, що поряд коротала літній вечір, втрутилася. Там були і батьки галасливих порушників спокою. Пані Валерія початок конфлікту побачила з вікна і швидко спустилася, але застала вже відверту лайку. Дівчинка, яка підійшла, от пострадала. Подошла спросить, на каком основании, как бы они вообще, ну, применяют тут какую-то силу, грубят, со всеми так разговаривают. Он толкнул ее лицом, ой, рукой в лоб, на что, конечно же, я уже возмутилась, я подошла, говорю, а зачем, чего ты вообще-то эту девушку, ну, применяешь, руки распускаешь? Он говорит, она со мной разговаривала грубо. На повищених тонах. Та головне лихо через скотч. Один із дорослих, які відпочивали у дворі з алкогольними напоями і почали спілкуватися з патрульними, невдало пожартував. Мовляв, як справа у галасі, ось є скотч, давайте просто заклеїмо дітям рота. Правоохоронці гумору не оцінили. Вони приїхали, ну, не за цього, що ми тут випивали. Приїхали по поводу, що тут вже шуміли. І то ко мені підійшли, коли сказали, що ви тут шумно себе ведете, я кажу, до скільки, я кажу, можна шуміти. Он говорит, до 11 часов, да. Я достал телефон, было ровно без одной минуты до 11 часов. Я говорю, так можно еще говорю, минуту пошуметь. Ну, просто я полез в сумку достать скотч. Они просто, может, подумали, что я туда что-то, или нож, или пистолет достану. Достал скотч, но размотал его чуть-чуть. Ну, из-за этого и началось все из-за скотча. Чоловікові заломали руки, відтягли до автівки та забрали в районний відділок поліції. Потім відпустили. Та, каже пан Михайло, погрожували кримінальною справою, якщо буде скаржитися. А пані Марина демонструє увіччя. Чимало синців. А ще опік гортані з сльозогінним газом. Він, кажуть, і на дітей потрапив. Так добре, що я без дитини була. Я підійшла, кажу, ребята, все, давайте вже тихо, мирно розійдемося. Він повернувся і почав, виходить, пшикати балончиком. Вот. Когда наши друзья, которые были, говорят, что ж ты делаешь, это же девушка, он так посмеялся, ну, для них это как цирк какой-то был, я не знаю, но они неадекватные. У патрульній поліції почали внутрішні розслідування. Поки дії не коментують, відео з реєстраторів не надають. Протягом місяця мають винести рішення. Тоді будуть спілкуватися з пресою. Патрульний поліцейський, згідно закону про національну поліцію, має право застосовувати заходи фізичного впливу, спецзасоби, якщо його здоров'ю або здоров'ю оточуючих громадян загрожує небезпека. Тому я ж кажу, в рамках службового розслідування будуть всі вивчені факти, чи правомірно були застосовані спецзасоби, фізична сила і про результати, якої повідомили далі. Алевтина Варава, новини 9 каналу.